До чого я? В окупованому Донецьку засудили 8 українських морських піхотинців за нібито обстріли Маріуполя. Так званий Верховний суд виніс вирок покарання від 15 до 17 років ув'язнення. Захисники Маріуполя відбуватимуть покарання у виправній колонії суворого режиму. І відомо, що сепаратисти винесли вирок військовослужбовцям 36-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України. А загарбники заявили, що під час слідства фігуранти нібито визнали свою провину. Питання, знову ж таки, яким чином у них це визнання вибивали? Я б, чесно кажучи, на довічне ув'язнення присудив тим людям. Там же є якась, який знає, полк, батальйон, хто це, хто керує російськими шахедами, коли вони запускаються кожної ночі по території України. Це ж є якісь конкретні люди. Військово-повітряні сили Російської Федерації. Ну, хто, там є ж конкретні, є ім'я, прізвище і по батькові. Як казав колись товариш Сталін, у кожної повинно є прізвище, ім'я і по батькові. Так у цих людей хотів би побачити... Владимир Владимирович Путін. Ні, ну не він же сидить оце, на джойстиках керує, чи на чим він там керує траєкторію. Це є конкретні люди. От їх, Путін, то ясно. Я кажу про конкретних людей, через яких в тому числі лунає повітряна тривога, які запускають шахеди, які сьогодні вночі впали у Чернігівській області, пошкодили кілька житлових будинків і розповіли в обласній військовій адміністрації, що околиця села там постраждала, але людей немає. Не бачу постраждалих. Нам потрібна протиповітряна оборона. 500 ракет вже для НАСАМС і патріотів відправляють, але потрібно більше. І ключовим би було б дуже крутим моментом, якби Джозеф Байден не побоявся зараз вже. Йому вже нема чого втрачати. Вже все. Вже все втрачено, вибач. Вже він вільний, в нього руки розв'язані. Причому і демократами втрачено. Що? Причому не тільки нема й демократами втрачено, ну, багато все. Чого завдяки. Вже можна не боятися, вже можна робити, рішенням. Що хочеш. Можна давати дозвіл на удари далекобійної зброї вглиб території Російської Федерації. Ну, от Британія і Франція спробують завадити Дональду Трампу скоротити допомогу Україні, пише The Telegraph, і в тому числі... Кір Стармер, прем'єр Британії, так. І президент Франції Еммануель Макрон спробують переконати, в тому числі Джо Байдена, що все-таки дай добро на удари американською, точніше навіть не американською далекобійною зброєю. Суть в тому, що Британія і Франція віддають нам Storm Shadow / скальпи, готові, ну, дозволити нам ними бити, але Штати проти, бо Штати мають стосунок до тих ракет, до їх виготовлення.